Зі сторічним ювілеєм Анастасію Осадчук привітав президент України. Вклоняюсь вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями. Сердечно вдячний за багаторічну сумлінну працю, за дітей, яких ви народили і виростили гідними громадянами. Йдеться у привітанні Віктора Януковича. Вітальну адресу разом із грошовою винагородою вручили Анастасії Петрівні представники Житомирської обласної державної адміністрації. До привітань долучились і представники влади міста. Ми сьогодні від імені нашого міського голови, виконавчого комітету, хочемо, звичайно, привітати достойну жінку з важкою долею, да, такої української жінки, що вона все-таки 100 років долає сьогодні рубіж, який не для всіх наших жінок є сьогодні типовим. І, звичайно, хочеться побажати, щоб ви, як родина, ще підтримували її, скільки Бог того життя їй дарував. Анастасія Осадчук народилась в селі Лісівщина Коростенського району Житомирської області в родині селян. З дитинства працювала, пасла корів, телят і гусей. Анастасія Петрівна народила і виховала 7 дітей. Зараз ювілярка проживає разом зі старшою донькою та онуком. Мій батько строїв там школу, і ще там школа стоїть, двоквітажна. Ну, коли ми построїли цю школу, от, по закону маманій моєї, їй було 24 роки. От. І вони забрали в Житомир, бо вони самі житомирські. Ми всі в Житомирі родились. Нас сім'я всі в Житомирі родились. І так вона залишилася і так жила. То вона, правда, вона рано умерла. В 54-му дому ми, в 45-му. Ну, а бабушка, слава Богу, живе. У догляді родині допомагають подруга доньки та сусідка. Дуже добрий, Ванечка його звати. Ну, він працює, але ж дуже, дуже ухажує за нею. На базар ходить, все приносить, піддіймає, і ночі, і лікарства дає, і туалет веде. Працювати треба, роботи треба, і не пити, не курити не треба, щоб молодь не пила, не курила, то може було б і зберігання життя століття. А як вони п'ють да курять, то немає вето, і не доживають, молоді дуже умирають. До привітань долучилися представник заступника голови Ради ветеранів міської організації.